Пропоную вам приготувати тушковані курячі шлунки в сметані з макаронами. Спробуйте, це смачно. Курячі шлуночки потрібно добре вимити та почистити від усього зайвого. І ще раз сполоснути під проточною водою. А вже потім висипаю в каструлю та заливаю водою і ставлю на вогонь, щоб закипіли. Але від каструлі далеко не відходжу, тому що коли шлуночки будуть закипати, буде підніматися піна, яку потрібно зібрати, щоб бульон був чистим. Після того, як зібрала піну, додаю всі спеції, накриваю кришкою та залишаю варитися на мінімальному вогні 45 хвилин. Потім шлунки не виймаю, а залишаю, щоб вони охололи у бульйоні. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Цибулю нарізаю дрібними кубиками, до сковорідки вливаю олію та нагріваю. Далі викладаю цибулю в сковорідку і обсмажую декілька хвилин на середньому вогні, постійно помішуючи, поки вона не стане м'якою. Одночасно натираю моркву на великій терці і потім додаю до цибулі і теж підсмажую. Нарізаю охолоджені шлунки соломкою та додаю до зажарки і ще смажу 3-4 хвилини. У кип'ячу воду додаю сіль та макарони. Поки відварюються макарони, готую шлунки далі. До зажарки з шлунками додаю сіль, мелений чорний перець, сметану та бульйон зі шлунків. І тушкую пару хвилин на маленькому вогні. Цю страву буду смакувати з улюбленим асорті. До речі, його рецепт теж є на моєму каналі. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!